У Єгипті стрімке зростання інфляції підкосило купівельну спроможність багатьох людей. Загальна інфляція протягом останнього року перевищила 20%. Це найвищий показник за 5 років. Відновлення туризму сповільнилося, а ціни на основний імпорт різко зросли. Водночас споживачі зазначають, що ціни піднялись значно більше, зокрема на основні харчі, які деякі магазини почали нормувати. У ліпші часи родина Ом-Мохамед їздила у відпустку на курорти Червоного моря. Тепер 61-річна жінка, щоб вижити, змушена прибирати з раціону м'ясо, а її чоловік зранку вистоює довгі черги, щоб отримати соціальний хліб. Останніми місяцями стрімке зростання інфляції підкосило купівельну спроможність багатьох єгиптян. Так, дочка цієї жінки мусила продавати свої прикраси, щоб сплатити за шкільне навчання дітей. Ми не маємо нормальної каналізаційної системи і чистої води. Іноді відкриваю кран, а вода з нього тхне каналізацією. Але щодня купувати воду в пляшках не можемо. У нас не лишилося середнього класу, є лише вищий та люди, які виживають. З лютого попереднього року в країні збільшився дефіцит іноземної валюти, бо закордонні інвестори вивели понад 20 мільярдів доларів. Відновлення туризму сповільнилося, а ціни на основний імпорт різко зросли. Курс єгипетського фунта з березня знизився майже на 50%, а загальна річна інфляція перевищила 20%. Це найвищий показник за 5 років. Водночас споживачі зазначають, що ціни зросли значно більше, зокрема на основні харчі, які деякі магазини почали нормувати. У Єгипті живе 104 мільйони осіб. За офіційними даними, у 2020 році коло третини населення жило в злиднях. Тепер, як вважають, цей відсоток ще вищий. У місцевих благодійних організаціях кажуть, що ті люди, які раніше робили пожертвування, тепер самі звертаються по допомогу. Упродовж останніх 3 місяців по допомогу звернулося вдвічі більше, ніж за аналогічний період торік. Усі ці люди мають джерело доходу, але його стає замало, щоб підтримувати життя. Уряд Єгипту субсидує хліб для понад 70 мільйонів громадян. Однак недавно його також стали продавати за собівартістю і тим, хто не має субсидійних карток.